Захисти себе сама. У Миколаєві стартували спеціалізовані курси для жінок. Протягом 3 місяців навчатимуть прийомам самооборони та домедичній допомозі. Скористатися може кожна жінка незалежно від віку та фізичної підготовки. Такі тренування вже спричинили ажіотаж серед слабкої статі. На перше заняття вже записалися 120 жінок. Перше тренування бачили наші кореспонденти. Олені 36 років. Жінка-спортсменка професійно займається підводним плаванням та є 8-кратною чемпіонкою України. Але спортивні здобутки не допомогли у стресовій ситуації. Олена стала жертвою нападу у власному під'їзді. Напав на мене ззаді, було темно, темновато. Скрутив руки за спиною, держав за горло. Я не могла ні кричати, ні відбитися від нього. Лежала лицом в ступеньки. Він у мене відбрав сумку. В течение месяца после нападения у меня был очень большой эмоциональный стресс. Я реагировала на каждый шорох, на каждую тень. Курси самооборони організовані обласним управлінням поліції охорони разом з Центром тактико-спеціальної підготовки. Проєкт реалізований у деяких містах України. В Миколаєві стартує вперше та розрахований на 3 місяці. На перше тренування вже записалася 121 жінка, що підтверджує актуальність таких курсів. З усіх вуличних преступлень, які зв'язані по відношенню до громадян, порядка, наверное, 40% – це є жінки. Разной возрастной категории, я считаю, это очень большой процент. Тренування покликані не тільки навчати жінок давати відсіч кривднику, а й вміти розпізнати надзвичайну ситуацію заздалегідь. Заняття відбуватимуться в умовах максимально наближених до реальних. Ми будемо вчити виявляти признаки передвіження. Тобто кожен чоловік, який передвігається, в відношенні нього є потенціальні угрози. Тобто ті угрози, які не заплановані в відношенні нього. Тобто будь-який чоловік, який знаходиться на розстоянні людського росту, це вже потенціальна угроза. Обход здання і контроль здання, тому що будь-яке здання – це теж є потенціальною угрозою. Ми немножечко будемо робити аспект, тому що все-таки не в стані жінки сформувати, допустим, кулак, у неї є манікюр, їй це буде складно. Тобто ми будемо учитувати ці спеціальності, можливості, будемо все-таки орієнтуватися іменно на жінку. Також дівчат навчатимуть захищати себе будь-якими підручними предметами. Навіть якщо ви не носите з собою зброю, ви все одно маєте можливість захистити себе. Особисто мені в нагоді можуть стати ключі. Окрім самооборони, жінки заслухають лекції з першої медичної допомоги та матимуть можливість закріпити отримані знання на практиці. Йшла по вулиці, лежав чоловік без сознання, просто на землі. Вот, и как бы вызывала скорую, ну, сама как бы никаких действий ему оказать не могла. Не знала, как помочь, поэтому курсы медицинской помощи тоже сыграли как бы такой важный фактор, почему я здесь. Відвідати курси має можливість кожна жінка від 14 років. Записатися можна в обласному управлінні поліції охорони. Наталя Забазнова, Олександр Попов, ТНМ «Підсумки».